З Луцька на передову поїхали три позашляховики. Пікапи марок Mitsubishi, Mazda та Nissan служитимуть волинянам, які нині захищають нас на Сході. Міський голова Ігор Поліщук певнить, саме на такі автівки нині найбільший запит. Можна швидко завантажити боєкомплект, якщо вивозять поранених, швидко пораненого помістити в машину. Тому от зараз найбільші є запити на пікапи, і ми намагаємося ці запити задовольняти. Два автомобілі вирушать до Волинської сотої бригади у 50-й та 53-й батальйони. Ще один – до захисників з Луцької 115-ї бригади. За час повномасштабного вторгнення працівники Луцькради та інших комунальних установ придбали близько 40 автомобілів. Зокрема, Луцьктепло сьогодні відправляє на фронт 10-ту придбану автівку. З квітневої зарплати – це 405 тисяч гривень. Ми придбали дві автівки – Volkswagen Т4 для військової частини, а 4898 – Mitsubishi L200 пікап для 115-ї бригади. Та був придбаний дрон Mavic 3 для потреб розвідроти 100-ї бригади. Очільник благодійного фонду «Волинь в дії» вже не вперше допомагає знайти та придбати автівки для захисників. Запитів від військових, каже, дуже багато. Шукаємо ресурс для того, щоб реалізувати ті потреби, бо запитів, ну, як ми комунікуємо, вони просто телефонують і кажуть: дуже треба, будь ласка, і так далі. І ми вже там, ну, по пріоритетності якось визначаємо і намагаємося допомогти. Крім автомобіля, для бійців 50-го батальйону сьогодні передали й необхідне обладнання. Це і зарядні станції, це три старлінки, це рюкзаки для старлінків, це активні навушники, це тактичні окуляри, три тепловізори. І так само для 53-го батальйону також ми придбали і Starlink, ноутбук, планшети, карти пам'яті, інше необхідне обладнання. Усе це в найближчі дні поїде на фронт. За словами Ігоря Поліщука, всього працівники міськради та комунальних підприємств зібрали понад 17 мільйонів гривень, за які придбали і машини, і бронежилети, і інше потрібне обладнання для захисників. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12-й канал.